Формадол – таблетки від головного болю. Сьогодні я оговталась і можу зібрати всі свої почуття і перенести їх в думки, бо вчора я була в шматках. Цей пост написала Світлана Абалова, мама Марка, підлітка з порушеннями аутистичного спектру. Вона разом з двома дітьми прийшла на популярну столичну ярмарку «Всі свої». Там після кількох кіл маркетом родина прийшла на терасу за смаколиками. Марк ходив туди-сюди під музику на терасі, поки я на відстані кілька метрів робила замовлення. Обертаюсь, а Марка немає. Ми подумали, що він пішов до вбиральні і чекали на нього, аж поки не стало дивно, що його немає. А от знайшла жінка сина за межами маркету. Як виявилося, на вулицю хлопця вивів охоронець. Його вивели і не впускали, бо, цитую, він ходить і засмучує людей цим. Більш того, назад Світлану з Марком охоронець не пускав. Навіть попри те, що всередині лишилась маленька донька жінки. І навіть зі слів жінки охоронець почав їх залякувати. Що я не хочу по-хорошому, і вони зараз викличуть 03. І наостанок, я думав, ви нормальна, а ви мать-кукушка. Ця історія неабияк збурила мережу. Своїми ситуаціями почали ділитися мами, які виховують дітей з інвалідністю. Ганна розповідає, що її сина не пустили на батути в розважальному центрі. Мовляв, дитина не розуміє правил поводження. Моя дитина має раси і повноцінно не розмовляє, але добре розуміє основні правила, інструкції та як варто поводити себе на батутах. Упевнена, що такий вердикт нам винесли виключно після того, як я сказала про діагноз. Акторка, телеведуча та власниця ферми Даша Малахова не залишилась осторонь ситуації з Марком. Вона пригадує, до неї в готель на фермі теж приїжджала сім'я – батьки та двоє дітей, одна дівчинка з ДЦП. Людина з інвалідністю, будь-яка людина, ветеран війни, будь-яка людина дорівнюється звичайній людині. Це перше і найголовніше правило. Ми ж не домовляємося, як ми будемо поводитися із здоровими, правда? Ну, тому ми не домовляємося, як ми будемо поводитися з людьми з функціональними порушеннями. Ну, це точно так. А щоб в Україні не було ось таких охоронців, для яких люди з розладами ходять та засмучують інших, починати потрібно з освіти. Це викладання в школах. І не те, що «О-тю-тю-тю, діточки, тут такі будуть діточки, ви ж не показуєте». Хто це викладає? Люди, як я і писала, в Кабміні, які на повному серйозі або в МОНі, в МОЗі називають дітей «Сонячні діточки, наші хвореньки». Ну, доки ці люди існують, в нас немає шансів. Бо, знову ж таки, оці всі спотворення слів, оці всі спотворення діагнозів, це означає, що вони соромляться. Чомусь це їх проблема ще з радянських часів, да, з інтернатів. Просто називати речі своїми іменами. Бренд «Всі свої» і особисто, і на сторінках своїх соцмереж перепросив у Світлани та Марка. І обіцяють, аби таких ситуацій не траплялось, пройти тренінг з основ безбар'єрної комунікації. І це один з найважливіших компонентів розбудови інклюзії в країні, каже психологиня Дар'я Селіванова. Третій рівень, мені здається, це от рівень якраз різних компаній та бізнесу, який може теж впливати на людей, які працюють. Да, от мені дуже сподобалася реакція компанії, з якої це сталося, тому що вони дійсно вибачились. Вони взяли відповідальність за те, що це дійсно сталося. Тобто вони не стали казати, ми тут не при чому, це так, ми не знаємо, як так сталося, це не ми, це ця людина. Ні, вони сказали, що це наша помилка, да, ми не врахували, ми не навчили людей таким особливостям. Да? Адже саме бізнеси, лідери думок, громадські діячі, ЗМІ та просто відомі особистості мають постійно розповідати про інклюзію. Що правильно, не люди дощу, а люди з порушеннями аутистичного спектра. Не сонячні дітки, а діти з синдромом Дауна. І не інваліди чи інвалідики, а люди з інвалідністю.